Спецоперація проти контрабанди на Закарпатті. День другий. У ці самі хвилини в Ужгороді опирають запобіжний захід екс-чиновниці Бергівського держгеокадастру Еріці Шенкевич. Вона під підозрою в незаконному виділенні землі поблизу кордону. Перший суддя попросив відвід, бо побачив, що в справі фігурує його син. Другий суддя засідання продовжив. Сама ж затримана провини не визнає. Каже, що не знала, що виділені ділянки прикордонні. Прокурори наполягатимуть на триманні Шенкевич під вартою, бо впевнені, що чиновники геокадастру знали все. Саме на тій землі згодом облаштували так званий приватний кордон і безперешкодно через цю ділянку переправляли доволі тривалий час контрабанду. Власне, напередодні під час спецоперації силовиків затримали два десятки причетних до тих злочинів. Правоохоронці заскочили всіх зненацька і знайшли в підозрюваних зброю, гроші, наркотики та паспорти різних країн. Ніяких документів наявних ні в обласному управлінні земельних ресурсів, ні в районному управлінні земельних ресурсів немає про те, що ці земельні ділянки відносяться до земель оборони. На сьогодні є рішення судів, які визначають, що це землі саме відносяться до земель оборони. Мова йде про 27 земельних ділянок. Вартість вказаних земельних ділянок наразі встановлюється, експертиза кінцева ще немає.